Україна вітає своїх олімпійців. На алеї зірок, що біля спортивної площі, сьогодні засяяли нові зірки – Жана Беленюка, Ірини Коляденко та Станіслава Горуни. Купа прихильників та аплодисментів. 14 вересня олімпійські призери поповнили своїми іменами площу зірок. Золоті олімпійці за сумісництвом парламентар Жан Беленюк на церемонію приїхав на досить нетиповому для високопосадовця транспорті – електросамокаті. А Ірина Коляденко та Станіслав Горуна здивували, обравши кабріолет. Першим свою зірку відкрив каратист Станіслав Горуна – бронзовий призер на Олімпійських іграх. Для мене це велика честь бути серед інших таких видатних людей. Це свідчення того, що мою роботу спортивну, так, і мій результат визнають і цінують. Для країни в листопаді має бути чемпіонат світу. Ви плануєте там стати першим? Так, да, звичайно. Ну, це ціль, і не можна замахуватись на менше. Наступною зірку відкрила наймолодша борчиня Олімпійських ігор 2020 Ірина Коляденко. Для України вона виборола бронзу. Чемпіонку Європи призерну чемпіонатів світу Ірині Коляденко! Мене відзначили як людину, як спортсмена, яка проставляє країну на міжнародному рівні. Далі розвиток себе як людини, а потім, звісно, вже олімпійське золото Парижа. Мені якби 23 роки ще є куди, скажімо так, рости, і хочеться олімпійське золото привезти для країни. Каже, свою зірку присвячує тренеру і хоче, щоб у нього така ж з'явилась поруч. Поки ж поруч зірка з'явилась і іншого іменитого спортсмена. До слова, цього дня Жан Беленюк отримав і відзнаку Книги рекордів Гіннеса як перший депутат України, який став переможцем Олімпійських ігор. Круто мати власну зірку. Тут ви ж бачите 40 зараз представників, десь біля 40 виявляєте. Тобто я увійшов у число 44 осіб, тому я думаю, це почесно для кожного спортсмена. І вже ж мені це дуже приємно.